Вітаю. Ось так яскраво в мене почався вже цей рік дракона. Ось такі кольори яскраві. Все, як я люблю. Що я розпочала на шаленому тижні стартів? Ось живушка зв'язана. Ось таке воно пухнасте. Це мікрофібра. Синтетика якась. Але це ж буде для декора, це ж вушки буде на шапки, вушанки. Тож сама шапка буде тепла, ось такого махеру синього. Далі ще теж для собаки шапка для маленької. Не передається колір. Ось матку передається, а в прив'язі ні, якийсь темний рожевий неон, як його називають, прив'язала вже трошки. А буде основний колір ось такий неоновий. Яркий. Помпони норкові не заказала, не знайшла. Мабуть, що буду підбирати з того, що в мене є. У мене Тіфані є, білий, червоний. Я розумію, що все це не то. Можу ще зробити. З ниток теж буде варіант, такі пухнасті. Можливо, неон рожевий з цим лимонним, чи який він в мене. Такі буде яскраві пампошки, то ж я ще не вирішила, як це буде. Ось вушко. Виглядає гарно, бачите, але почала платочну в'язку, і воно таке нестабільне полотно. Я довго думала, що резинкою таку пряжу не дуже в'язати. Різ теж якось воно буде випирати якісь петлі. А платочна якось вона нестабільна, тож ще буду думати. Ну, тут вже понятно. Ще, мабуть, буде один старт у мене, і трішки пізніше запишу, ще нитка не приїхала. Чекаю. Тож до побачення, до нових зустрічей. Розпочала вже третій проєкт. Вдалося. Прийшли ніточки від шапель. Ось додала я махер дві ніточки. Ось такі тепленькі будуть. Маю надію, що не треба буде перев'язувати. Тож це вже третій процес розпочала. Це я маю наміри закінчити якнайшвидше, бо дівчата кажуть, чи прийшла якась до них нитка, чи товстіша, теж на шкарпетки ЗСУ. Тож треба допомагати, чи можу. До побачення, дівчата, хлопці.